Наш ліцей-23 «Кадетський корпус імені Володимира Великого» підтримує та розвиває дружні стосунки з братнім народом Польщі. Польська Республіка – наш найближчий сусід, друг і партнер. Ми вдячні польському народові за притулок для наших біженців та всебічну військово-технічну допомогу. Проте навіть під час війни ми не забуваємо, що саме культура, мова і спільна історія є тими підвалинами, що роблять нашу співпрацю не тільки стратегічною, а й духовно обґрунтованою. У 2020 році разом з польськими кадетами з міста Ченстохова ми провели спільну онлайн-конференцію «Слідами героїв», присвячену сторіччю битви під Варшавою, коли польські воїни під проводом Юзефа Пілсудського разом з українськими бійцями Симона Петлюри зупинили більшовицьку навалу на Європу. У цьому році ми продовжили контакти з польськими кадетами та спільно в онлайн-режимі відзначили День Незалежності Республіки Польща. Важливою віхою розвитку напрямку полоністики в нашому ліцеї стала плідна робота з фундацією «Свобода і демократія», з якою наш освітній заклад в цьому році підписав договір про співпрацю. Наші дітки взяли участь у проєкті «Абетка польського класу. Популяризація польської мови в Україні», який отримав фінансову підтримку від Інституту розвитку польської мови імені святого Максиміліана Марії Кольбе за кошти Міністерства освіти та науки Республіки Польща. Друзі панство, називаюся Сергій Смірнов, єстем навчителем язика польського в ліцеум номер 23 імені Кадетський корпус в Києві. За допомогою фундації «Вольність і демократія», польської фундації, почали ми аранжувати працівник язика польського. І я особисто і адміністрація школи висловила глибоку вдячність фундації за уділену допомогу. Дякую. Кадети і шляхетні панянки, що вивчають польську мову, робили доповіді та презентації про видатних вчених польського походження. Це наблизило їх до розуміння того, як завдяки освіті й культурі держава може зміцнювати свій економічний та оборонний потенціал, ставати дійсно незалежною та впливовою у світі. Приємно, що нам допомагають не тільки польські друзі, а й наші співвітчизники польського походження. Діти та співробітники Львівського ліцею номер 10 імені Святої Марії Магдалени зібрали та передали нашому кадетському корпусу 5 великих коробок сучасних яскравих підручників та робочих зошитів для вивчення мови Адама Міцкевича, Юліуша Словацького, Станіслава Лема та інших великих літераторів світового рівня. Нам приємно, що наш ліцей постійно відвідують польські дипломати, серед яких директор Польського інституту в Україні пан Роберт Чижевський, військовий аташе Республіки Польща в Україні пан полковник Даріуш Слота. Ми впевнені, що наша дружба і співпраця триватимуть на користь мирного та стабільного майбутнього Європи.